Після шикування інструктори розділяють учасників на 5 груп. Вікових обмежень немає. В строю і чоловіки, і жінки. Групи розходяться по навчальних місцях. Учиться швидко перезаряджати автомат Калашникова 62-річний Іван Самуляк. Востаннє чоловік тримав зброю під час навчань у 2014 році. Каже, прийшов освіжити навички та знання. Треба тримати свою підготовленість до будь-яких ситуацій. Нестандартних на сьогоднішній день така ситуація, що треба бути, вміти хоча б захистити своїх ближніх. У мене сім'я, діти, онуки, але ж я не можу залишитися осторонь, щоб не бути готовим до захисту родини. Всього 5 навчальних точок. На кожній група знаходиться близько 40 хвилин. Потім переходять до наступної локації. 18-річна Вероніка Сувщук планує підписати контракт та вступити до лав Національної гвардії України. Дівчина розповідає, намагається відвідувати всі заходи, де можна навчитись військовій справі. Запам'ятала, як збирати магазин, патрони збирати. І ще це тільки початок, я думаю, ще більше дізнаюсь. Я думаю, це дуже корисно знати, тому що різні ситуації бувають. В сусідньому приміщенні учасників навчають переміщуватись зі зброєю та вести вогонь з різних положень. Медичний блок розділили на 2 етапи. На одній з локацій присутнім розповідають про евакуацію та надання допомоги пораненим у червоній зоні, тобто під перехресним вогнем. В іншому приміщенні інструктор навчає невідкладній домедичній допомозі. Людина може летіти, збити ніс, зуби, губу, ото все буде всередині. Голими руками ми сюди не ліземо. Є платочок, є рукавички, треба одягнути, розчистити, щоб було б дихання. Інструктори всі з бойовим досвідом. В організації взяли участь громадські ветеранські спілки та формування. Всі, хто може тримати зброю, кого болить, за незалежність нашої держави, хто патріоти, приходять і працюють над собою. Мета насамперед, я казав, з метою підвищення рівня загальної військової підготовки. Вважаючи, що ми живемо дуже непростий час, дуже нелегкий час. В той час, коли можливе вторгнення противника і розв'язання великої війни на нашій території, то для грамотних дій у складі добровільних формувань територіальної оборони необхідні певні знання. Подібні заняття планують організовувати щодва тижні, розповів Володимир Мінаков. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.